погода все ближче до зими, а в Івано-Франківську зеленіє. На розі вулиць Франка Петрушевича комунальники облаштовують черговий сквер. Цього разу тематичний. Так міська влада вирішила віддати шану відповідальній праці педагогів. Саме тут встановлять давно обіцяний пам'ятник народному вчителю. Сама зелена зона буде компактною, розповідають у профільному департаменті. Адже й територія тут невелика. Попри це, запевняють, комфорту і затишку їй не бракуватиме. Буде влаштовано газони, завезено чорнозем, посіяно траву газонну, посаджено дерева та влаштовано лавки з урнами. Такі скверики досить популярні за кордоном. Ми черпали досвід з європейських міст, також надихалися містами Сполучених Штатів Америки. В них дуже популярно облаштовувати серед такої міської інфраструктури, облаштовувати такі невеличкі оази, де можна перепочити, де можна в тіні дерев, в тіні там густої крони дерев передихнути на лавці, провести трошки час зайнятися якоюсь релаксацією та відпочити. Ці сквери вони називаються кишеньковими скверами, оскільки через свої такі невеличкі розміри, через компактні розміри. У тому, що сквер повсякчас буде наповнений життям, у мерії не сумніваються. Адже поруч Івано-Франківський природничо-математичний ліцей. Тут уже очікують на нове місце відпочинку. Ми там часто ходимо, коли на перерві гуляємо, і ми хочемо ходити по гарній бруківці з лавочками, можливо, тому що нам нема де виходити грітися на сонечку. Ми можемо сидіти з друзями, класний вид з вікна на уроках, коли сидиш, милуєшся цим видом. Кому відпочинок, а кому інша радість. Дирекція навчального закладу скористалася моментом. Поки робоча сила під боком, вирішили привести до ладу й протилежну сторону вулиці. Була можливість звернутися до влади, і я звернувся з приводу того, що протилежний бік вулиці, який прилягає до нашого закладу, теж дуже неупорядкований, і там тротуар вже заслуговує теж реконструкції. Десь ми, в принципі, до певної спільної думки прийшли. А у доповнення мерія розпорядилася також упорядкувати довколишні будівлі, зокрема старовинний будинок на розі вулиць. Також тут ще фасад помалюємо і звернемося до власника, щоб він цю пам'ятку архітектури все-таки приводив до належності, це його власність. Завдяки тому, що територія невелика, відпочинкову зону, запевняють комунальники, встигнуть облаштувати до кінця року. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.